Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». У студії журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про питання міської велосипедної інфраструктури. Разом зі мною начальник відділу координації і розвитку міського господарства Миколаївської міської ради Дмитро Пастушенко і координатор проєкту «Велорух Миколаїв» Маргарита Клименко. Зрештою, зрозуміло, про що буде наша мова, тому запрошуємо до телеекранів наших велолюбителів і нагадуємо, що ми працюємо в прямому ефірі 76-92-42. До нас можна додзвонитися і поставити питання нашим гостям. Але на початку нашої бесіди я хотів би запропонувати вам і нашим глядачам подивитись інформаційний сюжет. Колеги, прошу. Програму розроблено спільними зусиллями міської влади та миколаївських велоактивістів. Автори проекту опиралися на німецький досвід і залучили експертів. Під час розробки активісти орієнтувалися на безпеку і комфорт всіх учасників дорожнього руху і брали до уваги існуючу транспортну систему Миколаєва. Під час презентації було представлено найбільш зручні для миколаївських велосипедистів маршрути загальною довжиною 50 кілометрів. Сьогодні велосипедом користуються близько 1% мешканців міста, проте в програмі і передбачається зростання інтересу городян до велоруху. Перший маршрут проходить від Тернопільської розвилки і через центр, через весь ПГС, далі на пішохідний міст, далі через Радянську і до каботажного узлозу. І увесь проспект Леніна. Ви скажете, що проспект Леніна – така каботажна вулиця. Але це пріоритетний маршрут, тому що він має найбільше всього точок тяжіння. Тобто туди люди будуть їздити не залежно від нічого. Наше місто взагалі дійсно є доволі перспективним з точки зору розвитку велосипедного транспорту. То я навіть не бачу жодних перешкод, окрім, звісно, фінансування, для того, щоб впроваджувати цю цільову програму. Це один з очевидних стоп-факторів. Для реалізації такого європейського досвіду треба 80 мільйонів гривень протягом 5 років дії програми. Половину суми планують залучити з міського бюджету. З мінімум затрат на самі не обійдемося. Тому гадати не будемо, якщо далі буде та ситуація, хоча б в цьому році, то я думаю, що ну, програма реалізується. Ну і опять же, ми з вами повинні не тільки розраховувати на місцевий бюджет, а й то, що ми з вами проговорили, хочу задействовать максимум всіх тих неравнодушних жителей, юридичних лиц, фізичних лиц, владельців, орендаторів. Головні аргументи прибічників велоруху в Миколаєві – це здоров'я городян, міська екологія, безпека і зручність для учасників дорожнього руху. У перспективі планується відкрити окремі велодоріжки та паркінги, рекреаційні маршрути та службу прокату велосипедів. Городяни можуть надсилати до мерії зауваження до проєкту програми велоруху у Миколаєві до початку серпня. Робоча група проєкту обіцяє включити слушні поправки до фінального варіанту. Після затвердження на сесії міської ради автори програми планують розпочати її реалізацію вже в 2015 році. А поки що міським велосипедистам радять дотримуватися правил дорожнього руху, позначати себе і свого коня яскравими мітками-маячками в темний час доби і не випадати із загального потоку. Зрештою, було приємно бачити сюжет, який я підготував, і тепер бесідувати з фахівцями в цій студії. В рамках телевізійного хронометражу в 2,5 хвилини дуже важко розказати все, що я дізнався на цій події, але тепер у мене є шанс запитати безпосередньо у вас. Як проходила програма підготовки миколаївської інфраструктури для велосипедистів от у нашому місті? Хто над нею працював? Які основні позиції ви брали до уваги? І, зрештою, які пункти будуть до неї включені? Маршрути, тривалість? В двох словах, прошу. Рито, якщо дозволиш, я почну. Ну, по-перше, сама ініціатива створення програми у нас якось одночасно з декількох джерел. Це вона була як міським головою ініційована, ну, тому що розуміння, що треба місто робити більш зручним, більш комфортним для людей. Депутати міської ради не лишалися осторонь. І громадська організація «Альтерспорт», членом якої є Рита, вони так дуже наполегливо до нас намагалися достучатися, щоб ми нарешті почали реалізовувати. Дійсно, активні хлопці з нами, так. Так, знаю. Дуже багато проєктів вони роблять, і хлопці, і дівчата, так. От. І врешті-решт, ну, ці фактори якось сплилися в один, і була створена розпорядженням міського голови робоча група з розвитку велоінфраструктури міста Миколаєва. От, саме «Альтерспорт», ось саме Рита, вони
підтримували контакт з Асоціацією велосипедистів міста Києва. Вони виграли міні-грант, і виконавча директор асоціації, яка була у нас також на презентації, Іра Бондаренко, вона допомагала нам писати програму. І, власне кажучи, з березня, здається, у нас у березні перше засідання відбулося, ми почали програму створювати. Ну, процес створення програми такий цікавий був. Був цікавий. Було зроблено у нас чимало. Ну, по процесу, ну, можливо, варто сказати, для чого взагалі ми вирішили створювати. Ну, тому що розуміння, ну, може, як громадськості, так і влади нашої міської, таке, що місто має бути зручним, комфортним для людей. От. А наразі у нас автомобіль десь, ну, трошки витісняє або не дає належним чином, ну, людям зручно користуватися міською інфраструктурою, не те, що навіть міською інфраструктурою, зручно діставатися до місця роботи. Потрібно їхати інколи в переповненому громадському транспорті. У нас таких проблем з пробками немає, як у великих містах, як у Києві там, або в інших мегаполісах, але інколи теж затори бувають. От. А велосипед, він дає змогу дістатися до місця призначення швидко, зручно. В принципі, більшість подорожей в місті відбувається на відстань там, до 8 кілометрів. І ця відстань на велосипеді долається дуже легко, і тому саме велосипед є, ну, таким актуальним наразі. Дійсно, я підготував декілька слайдів. Колеги, прошу п'ятий слайд, щоб ми бачили, про що зараз іде мова. П'ятий слайд, на ньому зараз продемонстровано саме піраміда, яка повинна бути в пріоритеті для, ну, міської влади. Скажу відразу, що цей фрагмент я взяв з європейських сайтів, тому там написано, вершина піраміди – це пішоходи, потім це велосипеди, потім велоколяски, і вже на четвертій позиції це міський транспорт, а вже потім індивідуальний автомобіль, потім вже свій власний автомобіль, і в вершині, там де він не повинен бути, це літак. Дякую, колеги. Тобто у нас зараз, я так зрозумів, вектор іде на автомобілі, а все ж таки європейський досвід – це те, що робиться для пішоходи і велосипеди. Для людей. Так, це зворотня транспортна піраміда, вона називається. Ну і дійсно, Європа теж проходила такий період, коли у них міста були автомобілецентричними. Європа, а ще більше – Сполучені Штати Америки, Канада. От. Але цей період вже пройшли. І транспортне планування, урбаністика, вони зараз, ну, на перше місце ставлять людину, саме пішохода. І по пріоритетності за ними йдуть, як ви правильно сказали, велосипед, потім громадський транспорт, потім транспорт, що обслуговує підприємства якісь або там заклади громадського харчування, малий і середній бізнес і індивідуальні транспортні засоби, ну, у цій трошки усіченій піраміді, на останньому місці. Літаки ми не беремо. Дякую. Маргарита, скажіть, будь ласка, які проблеми планувалося вирішити з впровадженням саме цієї велосипедної теми в нашому місті? Що можна було б покращити, прошу? По-перше, це альтернатива, ще одна альтернатива транспорту, тобто людина, виходячи зранку з дому, може вибрати ще один вид транспорту, який є, можливо, швидшим, можливо, комфортнішим. Ми хочемо, щоб він був швидшим і хочемо, щоб він був комфортнішим. Для цього створюємо спеціальні умови. Але також для того, щоб той рух, який вже є наразі в Миколаєві, щоб він був більш безпечним. Тобто люди вже їздять по проспекту Леніна, вони вже їздять по дорогам Миколаєва, і їх потрібно зробити для них умови, щоб їм було досить безпечно. Коли буде безпечно, коли буде інфраструктура, більше людей поїде велосипедом на ось цю відстань до 8 кілометрів, яка є досить комфортною для пересікання на велосипеді. Ще дуже важливо у цій транспортній піраміді, піраміді міста комфортного для людей, є важливим аспект безпеки. Тобто, чому треба робити місто не автомобілоцентричним, а більше для людини та для велосипеда? Тому що швидкість на велосипеді трохи нижча, ніж на автомобілі, вдвічі нижча. І ми знаємо, що на такій швидкості, навіть при ДТП, летальні випадки є менш вірогідними. Так, дякую. Є статистика, 95% людей залишаються за живими, здоровими. Так,
Це є в Європі таке ще, і в Америці є зараз Vision Zero, це нульове бачення ДТП, на, точніше, щоб не було зовсім летальних випадків так. на дорогах. Це дуже правильне таке бачення, ми також хочемо. Так, є зрештою ще одна статистика, тобто чим швидше рухається транспортний засіб, тим менше в нього поле зору. А якщо так. велосипедист рухається повільно в городському міському трафіку, то поле зору, да, в цьому питанні він безпечніше. Що передбачає програма впровадження велоруху в Миколаєві? Які повинні бути інфраструктурні перетворення? Затрудняюсь сказати, кому я адресую це питання, тому що, я так розумію, ви всі знаєте про це. Ну, взагалі, найбільш суттєві, мабуть, такі інфраструктурні перетворення – це те, що має з'явитися в Миколаєві, те, чого ми прагнемо. Це велосипедні доріжки. Велосипедні доріжки, знову ж таки, можуть у нас бути як у вигляді окремих виділених ліній поза межею міської шляхової мережі, так і на шляховій мережі велосипедні лінії, виділені лінії. Давайте зробимо паузу. Колеги, прошу перший слайд, щоб ми бачили, про що йде мова. Це Австралія. Зелена країна, зелений континент, і там дуже популярний велорух. От ми бачимо приклад саме цієї велодоріжки, про яку йде мова. Продовжуйте, будь ласка, прошу, що передати. Ну, це велосмуга, якщо бути точним. Це велосмуга, так, окремо виділена полоса на проїжджій частині. А як планується в Миколаєві? Дякую, колеги, виникайте, будь ласка. В Миколаєві передбачаються різні типи велосипедної інфраструктури, як велосмуги, так і окремі велодоріжки. Тобто, наприклад, трошки далі ми будемо казати про перший наш маршрут. Він у нас змішаний. Там є і велосмуги, є велопішохідні зони і є велодоріжки безпосередньо. От. По-друге, це щодо інфраструктури взагалі, це, звичайно, парковки. Тому що людина, окрім того, що їхати на велосипеді, має його десь лишити ще. Колеги, прошу четвертий слайд. Це приблизно те, що як пересічний громадянин, мешканець Миколаєва може уявити, оце воно так має виглядати, так? Ну так, приблизно так. Я б на парковках ще хочу, може, зупинитися або заакцентувати вашу увагу. У нас зараз чимало парковок у місті існує. Підприємці, не тільки підприємці, у нас біля міської ради теж стоїть парковка. Але ці парковки трошки не відповідають вимогам безпеки. Вони не є зручними, вони не забезпечують належної фіксації велосипеда, його безпечного зберігання протягом певного проміжку часу. У нас також в рамках роботи робочої групи ми роздивлялися чимало варіантів велопарковок і, в принципі, вже дійшли висновку, які самі парковки, в тому числі використовуючи європейський досвід, які Дякую, самі достатньо. Парковки мають бути в місті. І наразі у нас вже розроблена не програма, це рекомендації щодо влаштування велопарковок у місті Миколаєві. Вона також буде винесена або в липні, або може в серпні на засідання виконкому, і буде затверджена виконкомом. І там передбачено сам, ну, приблизно ось такий тип парковок. Велопаркінг, так. Так, якщо ви на презентації пам'ятаєте, у нас зразок так, був так. цього паркінга. От. Це передмістя Лондона, до речі. Містечко до 100 тисяч мешканців, і у них от така от розвинута інфраструктура, але вони, напевно, вже в цьому питанні пішли набагато вперед. Так. Дякую, колеги, вимикайте, будь ласка. Велопаркінг і велопарковки одиночні ці сольні. І так, також перехоплюючи паркінги, але це вже питання не лише велосипедної інфраструктури, а це питання інтеграції велосипедної інфраструктури в систему громадського транспорту. Це те, над чим ще треба дуже багато працювати, бо тут задіяні не лише ми як робоча група, а тут і підприємці-перевізники, транспортні підрозділи виконкому. Житлово-комунальне господарство. Житлово-комунальне господарство обов'язково. Ну і наразі взагалі у нас зараз, в принципі, робота триває. У нас розробляються у місті і маршрути, ну, може, зміна маршрутів. У нас збирається зараз закуповувати, збільшувати парк комунального електротранспорту, зокрема, тролейбуси, трамваї. Наскільки я знаю, вже тендер пройшов, по-моєму, було розкриття. Тобто це все враховується? Це все повинно бути враховано і консолідовано, тому що система має бути зручною. Ти повинен доїхати на велосипеді, його лишити біля перехоплюючого паркінгу, доїхати до центру
на громадському транспорті, це має бути зручно. Має бути зручно людей. Ти не повинен думати, де тобі лишити автомобіль. Або якщо лишити велосипед, якщо ти їдеш до місця призначеного велосипеда. Я знаю, в європейських столицях там навіть міський електротранспорт обладнаний цими спеціальними монтажними крюками для того, щоб ти велосипед просто поклав спереду автобуса і поїхав. Ну, спереду це, здається, в Америці. Так, це не я коли готувався до передачі, просто пару слайдів перед собою бачив, так. Ну, тут причина в тому, що в Америці там автобусні перевезення на більші відстані, у них в принципі відстані більші, у них планування міст так було трошки. У них дорожня мережа набагато більша просто. Так, в європейському транспорті там він передбачає перевезення велосипедів облаштовані місця в самому транспорті безпосередньо. Ну, до цього ми теж прагнемо. Зрештою, там ще про інфраструктуру. Так. Також важливим є ще навігація та ознакування маршрутів. Тобто, щоб людина, яка обирає маршрут велосипедний, знала, куди вона їде, де її повертати, де ця інфраструктура буде продовжуватися, де закінчуватися, щоб людина мала якесь передбачення та комфорт. І також, окрім самої інфраструктури фізичної, дуже важливо популяризація велотранспорту, збільшення культури, користування велотранспортом, розповідати, так, а також соціальна реклама і якась освіта та навчання людей. Тобто зараз не потрібно вивчати правила ПДД, якщо ти велосипедист, цього нема в законі, але це має робити кожна людина, яка вважає себе нормальним велосипедистом та користувачем будь-якого транспорту. Тобто ти маєш знати правила дорожнього руху. Можливо, буде проводитися якісь навчання. Неможливо, обов'язково буде. Так, так. Звичайно. Хотів би дізнатися про ваші розроблені маршрути. Програма, яка буде діяти протягом 5 років, вона буде впроваджуватися. І протягом цього часу будуть апробуватися і пропонуватися городянам, я так розумію, різні маршрути, різного спрямування в різних мікрорайонах міста. Що бралося до уваги, коли обиралися ці маршрути, наприклад, по проспектів Героя Сталінграда, до Коренихи, Радянська. Які фактори спричиняли саме такий вибір? Мабуть, я почну про це. Ну, давай. Це також до етапів створення цієї програми. Спочатку ми дивилися, звідки люди, тобто джерела, звідки вони їдуть і куди вони їдуть, це цілі, куди вони можуть їхати, де вони, звідки їдуть, це де вони живуть, де їх багато живе, куди їдуть, це якісь торгові центри, робота, чи просто центр міста, де скупчено все. Звілля, так, місця дозвілля також. Тобто ми дивилися, де є найбільші точки тяжіння людей. І таким чином ми дивилися на повністю транспортні потоки в місті. Неважливо, це велосипедні чи не велосипедні, просто куди людям потрібно доїхати і звідки. Після цього ми наклали такі лінії на вже існуючу транспортну мережу, дорожню мережу, і виявили магістральні маршрути, тобто де більше всього людині потрібно їхати. Так. І саме за такими критеріями ми обрали магістральні маршрути. А етапність, поетапність їх реалізації ми обрали, перш за все, це, мабуть, ціна. Зараз у нас є першочерговою. Це найбільш актуальне, напевно, питання. І потім це сполучення найбільш густонаселених районів із центром міста або із індустріальною зоною. Дякую. Давайте зробимо паузу, послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, будь ласка, а є хоч якийсь перспективний план, де ці велодорожки, траси у нас в Ніколаєві будуть проходити? І от як рішається той вопрос, буде рішатися, що якщо, допустим, це буде большая длинна траса по проспекту Леніна, який загружен транспортом і де воняет бензином, то правильно ли это будет для велосипедистов или нет? Дякуємо за запитання, актуальне питання. Прошу. Ну, це ми, напевно, збиралися сказати по завершенні програми, але тоді відповім зараз. З завтрашнього дня, з 8 липня, проєкт програми розвитку велосипедної інфраструктури буде розміщений на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Протягом місяця на адресу міської ради, а також на електронну адресу velomik@gmail.com будуть прийматися пропозиції, зауваження щодо безпосередньо цієї програми. В разі їх доцільності ці пропозиції будуть включатися в подальшому в програму. Ну, після опрацювання цих пропозицій, власне, ну, буде подальша процедура прийняття програми. Тобто вона буде виноситись на постійні комісії депутатські і в подальшому на сесію міської ради. Щодо проспекту Леніна, це у нас другий маршрут, який планується реалізовувати в місті. У нас реалізація, здається, на 17-18 на 2 роки.
На цьому маршруті у нас передбачається створення велосипедних доріжок. Тобто вздовж проспекту так, будуть велосипедні доріжки. Можливість їх планування є. У нас багато хто каже, як, у нас же немає місця, там все завантажено, це неможливо. Європейські проєктувальники кажуть, у вас місця просто більше, ніж потрібно. Просто нереально, можна все, що завгодно, як завгодно, ви можете тут ставити, будувати, влаштовувати. От. Щодо загазованості... Це проблема всіх великих це міст. Це проблема всіх великих міст, і від'їхавши від проспекту один квартал, наприклад, на вулицю Чкалова, ну, там, звичайно, буде здаватися і менше, але... Ну, фактично, вдихатимемо ми те ж саме. Ну, хіба що не будемо дихати безпосередньо від вихлопної труби. Але є позитив. Якщо всі пересядуть на велосипеди, тоді повітря стане набагато чистіше. І це останнє, що я хотів сказати, але не останнє зазначенням. Так. Ну, безпосередньо на це також спрямована наша програма, що збільшення кількості велосипедистів дозволить зменшити кількість автомобілів на вулицях міста. Це з цим питанням більш-менш зрозуміло, але я перейду до наступного, не менш важливого, але, напевне, найбільш важливого. Це питання фінансування. Хороші ідеї, хороші маршрути, хороше втілення, принаймні, на папері, хороші презентації, але все це має бути підкріплено фінансовим ресурсом. На презентації в міськвиконкомі ми чули суму 80 мільйонів гривень. В сюжеті я її теж озвучив. Половина має виділятися з міського бюджету, половина буде... за кошти небайдужих осіб, підприємців і так далі. Так? Наскільки важлива ця проблема і скільки, зрештою, будуть коштувати оці інфраструктурні перетворення, там велодоріжка, парковка, велопаркінг одиничний? Як взагалі фінансовий ресурс ви планували витратити? Це, знаєте, як є приказка, якщо проблему можна вирішити за допомогою грошей, то це не проблема, це видатки. Ну, питання, звичайно, таке... мабуть, найбільш болюче в процесі реалізації програми. Дійсно, орієнтовна вартість реалізації програми близько 80 мільйонів, якщо бути більш точним, 82 там і декілька тисяч гривень. Більш точну вартість ми будемо знати, коли ми будемо робити проєкт на кожну окрему доріжку, на кожний окремий маршрут або на перехоплюючий паркінг. Сума бюджетних коштів, яка планує виділятися, так, приблизно 40 мільйонів складає. Ну, в принципі, ми з фінансистами міської ради питання проробляли, поки що поверхнево. Тобто сума, яка міським бюджетом може бути виділена на ці кошти, вона є реальною. В подальшому, враховуючи те, що вона зараз у суспільстві коїться, там децентралізацію влади, дай Боже, щоб у нас бюджет був трошки більше, то ми зможемо більше виділяти на... Так, звичайно. Ну і в принципі, підприємці міста у нас під час роботи робочої групи багато хто приходив, каже, ми готові співпрацювати, покажіть нам як, давайте. Це дуже хороше починання, і ми готові вам допомагати в цьому. До того ж, у нас великі підприємства, наприклад, я знаю, що порти наші, вони беруть участь у розвитку міської інфраструктури, так, ну, доволі активно, може не так, як хотілося. Вони найбільше її експлуатують, напевне. Ну так. Ой, тому, якщо вони для своїх співробітників теж роблять користь, вони роблять користь для міста, то я думаю, що ми і це питання спільними зусиллями зможемо вирішити. Добре. Я також додам ще, що витрати на інфраструктуру велосипедну, це навіть не витрати, це економія інших коштів, так як експлуатація велосипедної доріжки, вона в 3 або в 5 разів більше, ніж автомобільного шляху. Тобто раз вклавши гроші, ми перевозимо 10%, можливо, колись, людей на велосипеді, так, розгружаємо трохи автомобілі, розгружаємо трохи громадський транспорт і маємо якісну інфраструктуру, якісне життя. Тобто це з якогось боку можна знати, що це економія. Зрозуміло. Ну, я, напевне, буду завершувати нашу сьогоднішню розмову. Це у нас був, напевне, перший момент. Я думаю, ми з вами ще зустрінемося, тому що ми не проговорили багато питань. Шановні глядачі телеканалу «Миколаїв», ви дивились програму «Гаряча лінія». З вами був журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми говорили про питання велосипедної інфраструктури в Миколаєві. Зі мною були начальник
відділу координації розвитку міського господарства Миколаївської міської ради Дмитро Пастушенко і координатор проєкту «Велорух Миколаїв» Маргарита Клименко. Дякую вам за бесіду. Сподіваюсь, ми ще побачимося і чекаю ваших результатів в роботі. Ми про це обов'язково розкажемо. А я надовго з вами не прощаюсь. Побачимося незабаром. Дякую за увагу.